С Новым роком! Мы вітаем всіх гостей! С Новым роком! С Новым роком! Мы вітаем всіх дітей! В святково прибраному залі тисяють весело вогні, і звуки музики лунають, зібралися на свято ми! Thank you.
Дубовик. Нами. Вон дюрка. Глазки. А в руках он стоит. Подпушись. Елка, мама. Ты? Мы мои снегурки. На то помогу вам. Мы трое помогаем кучу.
Ось про що мріяли звірі. Тобто вони також хотіли потрапити до солодкої країни. І тільки на песик це почув, він сказав: Любі звірі, мої друзі, приготуй зерно! І запропонував песик піти разом. Що ж ви
дітки, сідайте на місця, будемо дивитися, яка скринька в нашому ланду. Буває,
що хоче почути від нас пісеньку. Ми готували для неї пісеньку? Так! Припасть за ручки всі швиденько, будемо співати. Діток звеселя. Маленькі. А ну тепер разом зі мною. Отже, почали.
Пеньочки, які пеньочки, пеньочки, пеньочки. Ялинки, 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 ялинки. Пеньочки, пеньочки. Ялинки, ялинки, пеньочки, ялинки, пеньочки, ялинки. Це чудово. А зараз звідки увага. Я буду казати одне, а показувати інше. А ви робіть тільки те, що я кажу. Домовилися? Зрозуміла? Які пеньочки у нас такі? Десятько, десятько, ще присадуйся. А ялинки які у нас? Великі! Великі, високі! Ваші облески, молодці! Які розумні! Звичайно! Отже, вам біля ялинки весело, так, дітки? Весело! А зараз ми це перевіримо, готові? Так! Ласно слухайте пісню і музику, готові, почали! Синичка, голуби. Катюшка, вот.
З Новим роком, друзі, вам! Тимчик, де мій Артемчик? Швиденько, Тьомочка, Тьомочка, йди швиденько, розповідай дідусі. Тільки гучно повідомляй. Тіт Мурой за Новий, мені кропка свині, кропля випечі. Дам тобі дві муки. А де наша Сашка? Де наша лиця? Швиденько, ну гучно, гучно. Що ти діду довго? Сість там та лиськи. То ще не іграє, а це стрижки. Ми тобі, дідусю, будемо спати. Іди. Пробуйся. Hop!
будет. Спасибо, Алексей! А мы все пишем! Звичайно, пригощайте. А ви попросите. Так, і ви ставайте. Шо,
Бувайте щасливі, здорові зростайте, та через рік мене знов зустрічайте. З Новим роком, дітки! З Новим роком, друзі! З Новим роком, щастя!